Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. На Тернопільщині погасили марку до 150-річчя з дня народження держсекретаря пошти Західноукраїнської республіки Олександра Пісецького. Захід відбувся в селі Зелене Гусятинського району, де похований Олександр Пісецький. Захід розпочався з молебні на могилі родини Пісецьких. Службу відправив отець Андрій Карпець. На ній були присутні учні 4 місцевих шкіл. Опісля у місцевому будинку культури показали презентацію про життя Олександра Пісецького. Гасять марку голова Зеленівської сільради Ольга Гембарівська і директори шкіл села Зелене і села Красне. Це роблять 2 штемпелями. Один – клубний, його розробили до 150-річчя з дня народження Олександра Пісецького. Інший штемпель – звичайний поштовий, каже історик Сергій Ткачов. Він розробив композицію конверта. На жаль, якісного зображення Олександра Пісецького не збереглося. Зазвичай ми на такі конверти або надаємо зображення. Тож вирішили, як розвити пов'язку до місцевості, де жив Олександр Пісецький. І вирішили зобразити дерев'яну церкву Святого Миколая, яка побудована в цьому селі в 1870 році. На жаль, а може й на щастя, її перенесли в музей народного побуту в Пирогово. Селяни бережуть пам'ять про свою церкву. На її місці, де вона стояла, стоїть пам'ятний хрест. Ну і ми малювали, верніше, Марічка Юрчак, художниця Марічка Юрчак, акварельне зображення цієї церкви дала, а марку ми вирішили зробити репліку першої марки Західноукраїнської Народної Республіки, яку в 18-му році вів Олександр Пісецький в обіг. Тут на старій австрійській марці зроблено кирилицю українською мовою, на друк Західноукраїнська Народна Республіка. І вийшов такий ювілейний конверт. І також Марічка розробила спеціальний штемпель. Всього таких конвертів виготовили 80 примірників, каже голова Зеленівської сільської ради Ольга Гембарівська. За її словами, один із них зберігатиметься в експозиції майбутньої виставки про видатних людей села Зелене. Скоріше всього, що це буде в закладі нашої освіти. Ну, зараз, якщо в нас вже створена ОТГ, ми будемо вирішувати, де будуть виставки, наприклад, в нас, так, в нас тут має бути центр культури і дозвілля. Може, ми тут виділимо певну кімнату для іменно для наших виходців із села, які вносили свій внесок в історію України. І от такий конверт обов'язково буде на цій виставці. Участь у заході взяла Ольга Мороз. Жінка особисто знала Олександра Пісецького і пригадала, яким він був. Ну і коли він будував, показав, я хочу, щоб була прищута. Та був собі пораником, таки він навіть нашу бабцю як заслабили, то він возив бабцю аж до Львова, до шпиталю. Не відмовляв нічого. Після погашення марки відбулася презентація особистої колекції марок та конвертів філателіста Юрія Заблоцького. За його словами, у ній понад 200 конвертів на тему незалежності України. Серед них – конверт від королеви Великої Британії. У 2014 році, коли ми були оборони Донецького аеропорту, зима, село Піски. Ми артилеристи, ми це прикривали всі підходи до терміналів. Мені потрапив до рук, це також якісь волонтерські іноземні організації привезли теплі свідри з флісу. І я подивився, це є форма поштаря Великобританії. І я написав до королеви Великобританії слова вдячності, що вона дуже добре дбає про своїх поштарів, що навіть їхні речі використовуються в такій гарячій точці, як схід моєї країни. І від неї також прийшли такі добрі слова. На завершення для учнів 4 місцевих шкіл відбувся показ українського фільму «Крути». Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Олександр Пісецький народився в селі Кутузів на Трибовлянщині у 1869 році. Був засновником профспілок українських поштарів на Галичині. В Тернополі створив школу телеграфістів. У 1918-19 роках – державний секретар пошти та телеграфу ЗУНР. У 1920 році переїхав до Зеленого Гусятинського району, де жила його сестра. Там і помер 20 травня 1948 року.
35 волонтерів цього українського проекту «Будуємо Україну разом» допомагають робити ремонт в будинку в селі Рай на Бережанщині. Там мають відкрити геріатричний центр, розповіла представниця Бережанського карітасу Ольга Бердадин. Хлопці та дівчата роблять ремонт у трьох кімнатах, де буде кухня, їдальня та кімната для відпочинку. На матеріали витратили більше 20 тисяч гривень. Це благодійні внески. Більше про це дивіться у сюжеті. Це майбутня кімната для відпочинку. Тут волонтери розпочали шпаклювати стелю. Зовсім не важко, це мотивуюче. Нас підтримує наш майстер, дуже хороший, нас всього навчає, тому це не є важко. Допомагає дівчатам майстер проекту «Будуємо Україну разом» Сергій Костюк. Чоловік каже, зараз стіни готують до фарбування. Зараз стіни поштукатурені, якби сірим кольором таким цей. І воно знаходиться в такому сипучому, грубому стані. Ми їх шпаклюємо, щоб стіни були гладкі, ідеально рівні. І далі буде йти покраска. Це перша кімната для відпочинку, ми вже майже її закінчуємо. Потім ще раз повторно пройдемо і будемо займатися іншим. Також в приміщенні оновили систему опалення. Тут дуже був слабий поток води від того будинку, і нам довелося встановити допоміжний насос, щоб нам додавало якби давлення на систему, щоб було якби і душ, і так само, щоб у котлі було давлення для системи. Також довелося трохи котел ремонтувати, бо його якби ніхто час від часу не ганяв, би не вмикав. Система трохи була застаріла. Зараз працюють всі батареї, всі поверхи, якби приміщення повністю отаплюється, а також цей котел гріє нам теплу воду в душ. Бережани, 59-те місто, де волонтери проекту «Будуємо Україну разом» допомагають ремонтувати приміщення, каже волонтерка Ганна Іванова. Почали діяти в 14-му році. Ми почали спочатку на сході то робити, допомагати сім'ям просто облаштовувати домівки, щоб їм було куди повернутись. А потім ми зрозуміли, що не тільки сім'ї на сході потребують допомоги, але й вся Україна. І з того моменту, десь 16-го року, ми почали їздити по всім областям України. Я сама з Кривого Рогу, до нас приїжджають з Харківщини, зі Львовщини, з Закарпаття, з Одещини, дуже багато. За 5 років у нас побувало понад 2500 унікальних волонтерів. Будинок, у якому зараз триває ремонт, знаходиться на території Мисливського палацу Потоцьких. У ньому колись жила прислуга. Ідея відкрити у цьому приміщенні геріатричний центр належить Бережанському карітасу. Оскільки там верхній корпус, він вже наполовину зроблений з ремонтами, ми думали, давайте ми ще доробимо ремонти і втілимо цю ідею. Звичайно, це все волонтерськими засадами, і силами, і коштами, і ярмарками різними, які ми організовували. В будинку ми можемо приймати житлових місць до 20. Це спокійно, з великим комфортом, тобто може по двоє чоловік жити в одній кімнаті. Ми плануємо, що люди будуть жити наверху, а на низу будуть більше займатися такою, буде столова, їдальня, кухня, така світлиця, де вони будуть разом проводити час. Волонтери проекту «Будуємо Україну разом» працюватимуть у Бережанах до 19 жовтня. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У ці хвилини в Тернопільській міській раді засідає номінаційний комітет щодо відбору проєктів на громадський бюджет 2020 року. Цього року подали 91 проєкт – 46 великих і 45 малих. Громадський бюджет – це програма фінансування ініціатив жителів громади за кошти міськради, які спрямовані на поліпшення життя в місті. Це створення спортивних майданчиків, благоустрою території та інших, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, цьогоріч Тернопільська міська рада виділила з бюджету на реалізацію цих проєктів 14 мільйонів гривень. В даний момент ще триває розгляд проєктів номінаційним комітетом. На сьогоднішній день ще з 91 проєкту нам залишилося розглянути 23 проєкти. Всі проєкти, з якими можна буде, які допущені до голосування, з ними всіма можна ознайомитися на порталі tarnopil.budget.edm.in.ua. Тобто це є сайт, на цей сайт теж можна знайти через сайт міської ради, перейшовши через посилання. І на цьому порталі буде опис всіх проєктів. Голосування за проєкти стартуватиме з 25 жовтня по 8 листопада. Відтак, мешканці з того самого числа зможуть голосувати як через портал tarnopil.budget.edm.in.ua, також в ЦНАПі, через взявши з собою паспорт, можна буде прийти особисто на бланку проголосувати за той чи інший проект. Хочу нагадати, що кожен мешканець може проголосувати за один великий та один малий проект. Великий проект може бути максимум 1 450 000 гривень, а малий проект до 300 000 гривень.
Громадський бюджет проводять в Тернополі з 2015 року. Проекти можна подавати з 1 по 30 вересня. Торік на громадський бюджет подали 100 проєктів, повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І це всі новини на цю пору. Наступний випуск новин дивіться о 19-й годині. Також наші матеріали можна переглядати на сторінці у Фейсбуці «UA Тернопіль» або на одноіменному сайті. До зустрічі о 19-й.